Эх, яка краса. Це на лайк і на підписку канал, я думаю, заслуговує. Цвіти красиві, як жінка. Да? Надо додому цвітів нарвати, Маринки. Може, добріша буде. Отут, звісно, сінце добре. Зараз шмальнем так трошки понад річечкою. Ну, там річки нема, там вже нема нічого. Я що туди там. Зараз накосим сіна. Може, дощ піде. А може ні. Подивимося. Психанув, я підцепив сьогодні сінокоску. Уже 2 дні у нас дожді отак ходять полосою, а в нас нема. Сімочка лежить в сухому. Не сходе. Ну, будемо щось робити. Може, дощ накликаємо. Так що сьогодні на драконі. Вентилятор поцепив. Ех, зараз додому буду їхати нарвати цвітів Марині. Красиво, да? Ну, масло. Як я був тут вже на 24, я амперметра підключив, а він фігаче, блін, він на 12 вольт, а я підключив на 24. Він чуть не взлетів отуди. Кажу батькові, кажу, не, ну, кажу, ну, на 12 вольт, не на 24. Він каже, ну, да. Та хоч не спалив. Ну, зараз, бува, повертаю поганенько, там, що немає такого кріплення, що поставив в одному положенні, і він стоїть. Ну, трошки лучше, звісно. Кондюр працює. Може, колись собі купив нового дракона. Це моя мечта. Купити собі МТЗ-82. Як зароблю гроші в цьому році. Ось, правда, або ні, вже пшениця по 3 тисячі. Я думаю, там небагато осталось. Сімочку куди не дзвоним. То самі везіть, то 10700. І то треба чиста, що подвіяна. Коротше, там таке откалібровано вже, не, ну, треба. Коротше, лежить. Я трошки в шокі від цих цен. Так що. Пшениця, дивився, в районі 4000 прийшли там смс-ки. Ну, то а що така ціна? Встраю, я думаю. Погнав я. Що балакать, треба косить. Бо косить багатенько. А ще шеф як приїде, то буде мені не переливки. Треба роботати. Працювати. Все, ставимо лайк, всім удачі. Погнали. І я мечтаю о такому тракторі. Мечтати не вредно, да. Ну і чого, поїздимо на таку. Ти що, все, чи що? А? Куди? Ти будеш щось робити, чи ні? Капець. Раніше ти лучше, більше робив, а зараз не хочеш. Коса? Ну а я ножі поміняв, був нормально почало. А там бачу. Треба зробити така копія, я бачу, бачиш? Сегменти проявлені.
наверх. Оце ж вирізано. Отак. Наверх поклали ту і по дірці тоді отак відрізали. Він тоді отакий. І шпари, блін. Давай, попробуй. Не, ну десь фазанята були, бачу. Десь нема. Такий не бачу, може маленький. Так от їхав там у базарного закупив. А чо де ями? Давай, де ти ями? Ти, блядь, і так поставляв, диви воно, блядь. Там ще треба було пройти воно понад річку. Ти як Петрина, блядь, по той, поставляв. Нахера його оставляти? Та що там один отой, як який його? Який отой там? Там ще... Давай складай, що я сам буду складати? Дві гриви ще там можна. А ти оставляєш мусорник? Давай, під той. Ого, що? На цю сторону розпускай трохи. Та там же грає на тому, як. Заварить його на сьогодні. Та я ж так заварив. Та ні, навірно. Ту треба розпустити її, бо я на ночі поїхав, її не підняв. Та й та така сама. Там же ж переварили, а воно. Воно тепер, якщо рівно було. Так ти хоч і там скоси? Там і тут під тим, я під очеретом спустила ти під тим. Так, а ми шмальнем, зараз отут по дорозі спустимося і вийдемо. Так, там закрив, там заштопорив. Все-таки батько відправив мене на ями. Тут раніше грудня колись була, ще давно. Сіно наче непогане. Ну ями тут, а капець. Thank you.